Алею зірок у Тернополі урочисто відкрили до Дня міста минулого року на вулиці Сагайдачного. Перші зірки присвятили археологу і громадському діячу Ігорю Гереті, поету пісняру Борису Демківу, художнику Івану Мурчуку, а також композитору і режисеру Анатолію Горчинському. Цього року алея поповниться новими зірками, присвяченими Степану Галябарді та Михайлу Форгелю. Це відбувається згідно подання громадських організацій і установ, і цього року подали на зірку Михайла Форгеля і Степана Галябарду. Тобто один і другий, на мій погляд, дуже-дуже заслуговує. Особливо, що, ну, як на мене, що стосується театралів, то вони дійсно будуть мати те свято тієї людини, яку вони всі добре пам'ятають, і з якою повернулись театральні вечори в Тернопіль. А от у неділю, 26 серпня, о 18:30, з нагоди проведення у Тернополі чемпіонату світу з водномоторного спорту, на набережні Тернопільського ставу урочисто відкриють алею чемпіонів. Першу зірку планують закласти першому чемпіону, який переміг на першому чемпіонаті світу, що у 80-х роках проходив у Тернополі. Другу зірку присвятять цьогорічному переможцю чемпіонату світу з водномоторного спорту. Розпочинав батько Віктора Шемчука ці чемпіонати, і в честь засновника того чемпіонату буде перша зірка, а друга зірка, ясно, що будуть тих чемпіонів, які виграють. І з кожним роком алею зірок планують розширювати, і це, каже Олександр Смик, не обов'язково будуть імена відомих діячів культури чи мистецтва. Найперше – це особистий внесок людини у розвиток міста.